Повертаємось до ранкової студії нового дня. Вже зовсім скоро буде у нас зв'язок із нашими львівськими колегами. Матимемо телеміст Миколаїв Львів. А також, наші дорогі телеглядачі, дізнаємось про секрет варення для довголіття. Тож я пропоную розпочати, і ми вже маємо на зв'язку наших колег зі Львова. Вітаємо! Жуємо з вами прокидатися. Це добрий ранок на UA Львів, 7-9 разом з вами. Ділимося корисною інформацією. І подивіться, що у мене вже є на столі. У мене на столі вже є ось така банка огірків замаринованих, а поруч зі мною також є гостя Катерина Задорожна, блогерка кулінарна, пише і готує дуже смачно. Доброго ранку, Катерино. Це саме її вами приготовлені огірки, правильно? Так, да. І будемо говорити про те, як про зимові заготівки на зиму і все решта, і не самі, а разом з нашими колегами з Миколаєва. Миколаєва, доброго ранку! Хто у вас в студії? Доброго ранку, колеги! Доброго ранку, львівські телеглядачі! Знову ж таки, раді вітати вас у нашій ранковій студії. Знову ж таки, раді зв'язку із вами. І сьогодні до нас завітала справжня господиня, яка знає безліч рецептів консервації, але особливістю її консервації те, що вона знає секрет варення для довголіття. Тож, рада представити вам нашу ранкову гостю. Господиня зі стажем знає секрет варення для довгожителів. Вітаємо вас в нашій ранковій студії. Спасибо большое. Здравствуйте. Ми хочемо, щоб ви поділилися сьогодні з нашими глядачами і глядачами львівського телеканалу про те, що ж це за варення таке особливе, яке надає довголіття. Ну, консервація в Миколаєві – це не щось таке удивительне. Консервують всі. Я думаю, от самой молодой хозяйки и до самых таких старых бабушек. Вот. И консервирую огурцы, помидоры, баклажаны, перцы, все фрукты, которые у нас есть. Это становится когда-то скучным. И начинаешь что-то искать такое новое и полезное. Потому что, конечно, сейчас идет немножечко все в сторону здорового питания, где больше преобладает уже заморозка, сушение. Но вот это варенье, варенье из сосновых шишек под названием «Сосновый мед», без него, как бы, я считаю, не может обойтись ни одна семья, особенно в зимнее время. Ось таку баночку варенья мы також маємо, тож, Кристина, у вас огірочки, у нас соснові шишечки зараз в ефірі ранкової студії. І я бачу, що дійсно такого гарного янтарного кольору бурштинового. Що ж необхідно для того? Шишка плавить. І шишечка справжня також є, якщо наші глядачі зможуть її побачити, вона ось тут у нас є маленька. Що необхідно для того, щоб зробити таке варення? Який же рецепт ось цього еліксиру молодості? Да, дійсно, це еліксир молодості, це антихолестеринова, і це і для легких, і для желудка, ну, для всього. Значит, а рецепт очень простой. Где-то с мая месяца по начало июля нужно наблюдать, какие шишечки выросли уже на соснах. И если шишечки достигают уже размера 2-3 сантиметра, и они мягкие, молодые, они сочные, они вот так берешь их, они даже ногтем прокалываются, и тогда эти шишки уже готовы для того, чтобы их можно было собрать и варить из них эликсир молодости. Вот эти шишечки мы собираем. Приносим домой, обрываем хвостики, очищаем от мусора, прополоскали их в водичке и заливаем водой на 4-6 часов. Значит, я беру для этого варенья кастрюлю из нержавейки с толстым дном, вот, ну, на килограмм, давайте говорить, на килограмм шишек. Заливаем их так, чтобы где-то 2 сантиметра вода их покрыла, и кипятим их, ну, 40-60 минут, вот так. Когда шишка становится мягкой, совсем мягкой, то вода, в чем она варится, делается мутной, это уже свидетельствует о том, что мы приступаем к следующему этапу. Мы закрываем это крышечкой и ставим в темное место, не теплое, ну так в комнате можно оставить, на кухне, в нормальных условиях обычных. И оставляем его, да, можно оставлять его до 12 часов. А потом, когда мы это все достаем, мы шишки эти отцеживаем и оставляем их за бортом. И самую, так сказать, ценность для нас представляет вот этот самый сиропчик,
который мы будем варить. Значит, это варенье у меня сначала было варенье с шишками, но по опыту я говорю, что лучше варить такое варенье, которое, в общем, называется сосновый мед. Это сироп. Сироп из вот этого настоя, отвара молодых шишечек. Значит, туда на литр этого отвара килограмм сахара и начинаем его варить точно так же, как мы варим варенье пятиминутки. Угу. Поварили, отставили часов на 6. Потом опять поварили, отставили. Ну, можно даже часов на 12 отставить до тех пор, пока он не приобретет определенную такую густоту, вот как сироп густой, и цвет. И после всего мы закручиваем крышечками. После этого нужно, я беру лимон и немножко туда добавляю лимонной кислоты. Ну, можно этого не делать, но, понимаете, уже просто как бы опыт, потому что это же все надо потом еще как-то и есть, правильно? Угу. Оно имеет такой смолистый запах, это вообще, конечно, чудесная вещь. Вот. И недаром такая тара. Потому что если делать большую тару, оно начинает загустевать, как только вы его скрываете. Угу. Поэтому мы делаем это только в таких маленьких секрет. Банок. Да, обязательно. И храним его потом после открытия в холодильнике. А, разливается оно уже не горячим, а чуть-чуть остывшим. Чтобы охолодженным. Да, охолодженным. И тогда уже закатывается крышечка, закрывается крышечками. Я желаю всем здоровья. Я желаю, чтобы вы не болели, чтобы прохладное время, такое варенье было у вас на столе. Столовая ложка в день – профилактика, 2 столовые ложки в день с чаем – это тогда, когда вы начинаете заболевать. Еще раз, здоровья вам! Ось так, дізналися про те, як зробити собі солодкий еліксир молодості. Христинко, а що у вас, які у вас рецепти? Дякую, Інна, за таку інформацію. Досить цікавий рецепт. Я думаю, що багато кому корисною стала ця інформація. Збирати. Я б хотіла спробувати. Шкода, що в нашому телемості ми не можемо обмінятися нашими баночками з заготівкою. То все ж ми продовжуємо нашу розмову. Катю, ви колись слуху чули такий рецепт заготівки з шишок? Якщо чесно, ну, може, хіба віддалено, але так детально я тим не цікавилася. І та, для мене це було відкриття, що це було дуже цікаво. Так, справді. Але цей традиційно огірок маринований, так, хрусткий. Це цьогорічні вже закрутки? Це цьогорічні, так. Скільки ви заготували таких баночок? Ну, ми насправді ще в процесі, я не можу так сказати точно. Ми не готуємо там дуже-дуже багато, як готували там батьки і дідусі, і бабусі мої. Тобто я думаю, що молодше покоління наше трохи відходить, власне, в сторону більш здорового харчування. Ну, як вважається, що там заморожені овочі, свіжі овочі, що вони більш корисніші. Ну, але, незважаючи на це, звичайно, хочеться десь того смаку, якого ми знали з дитинства. І те, що ми мали на столі з дитинства, ну, звичайно, це такі невід'ємні речі. І як, ну, воно і не може, звичайно, бути. Який ваш рецепт? Який ваш рецепт? Маєте якісь свої секрети? Ну, секрети. Насправді, я не знаю, чи це секрети, чи це не секрети. Мені так тяжко сказати. Може, кожна господиня має щось своє. Ну, у моєму випадку, якщо там повертатися до огірочків, та, ну, там якби все стандартно. Єдине, що якби у нас кожного разу додаються якби листя різних смородини, вишні, дуба. Ну, в даному випадку ми, до речі, не знайшли. А є листочки? Є якісь листочки тут? Так. Тобто тоді, якщо такі листочки додавати, то особливо якщо дуба і кора дуба, то воно якби робить огірочки хрумкими. Ось, ось в чому секрет вашої хрусткості та вашої. Ну так, ну крім того, ще не переварювати, звичайно. Ага. І замочити ви попередньо огірки, так? Якщо огірки свіжі, якби не так давно. Щойно зібрані. До доби, або щойно, або до доби часу, то їх не потрібно замочувати, особливо, якщо вони там домашні. Якщо вони полежали, то, звичайно, їх треба попередньо замочити. Холодну воду. А скажіть, будь ласка, а скільки часу ви варите? Ви кажете, щоб не переварити, скільки часу? Ну, вони не варяться, вони заливаються, так, але заливати теж потрібно, ну, якби так, залив, ну, щоб... Не це. Окрім огірків, які ще у вас баночки, з чим у вас на зиму заготовлені? Ну, ми ще робимо
якби яблука. Я дуже люблю прості рецепти. Так? Ага. От є такий, якби тарті яблука. Вони це вже пізніше трошки буде, тобто не тепер. Вони натираються на тарці, там все дуже просто. Перемішується з цукром, корицею. Ага. Можна туди додати лимонного соку, там вже на смак, кому як подобається. Ну і це все тушиться на пательні і потім якби закатується в баночки. Дуже класно, тому що можна його відкрив і зразу пляцок якийсь, пиріг, ну все, що хочете. Зрозуміло, дуже цікава ця ідея з яблуками, тому що не всі яблуки можуть цілу зиму зимувати. І, зрештою, не кожен має багато місця, щоб зимку тримати яблука. А ми тим часом поцікавилися у львів'ян про те, що ви вже говорили. Що вони частіше готують? Консервацію на зиму чи все-таки заморожують овочі? Чому надають перевагу львів'яни? Давайте послухаємо разом. Взагалі перевагу віддаю замороженню. Мені краще закинути в холодильник, в морозилку. І заморожую, і консервацію роблю. Мені кажеться, що заморожене краще. Заморожування. Більш, напевно, так натуральніше. Буде сезон, будемо робити помідори, заготовляти. Заморожування. Ні, стараюсь не заморожувати. Ага. Заморожуємо, так. Воно, по-перше, ми знаємо, що це більше поживних речовин залишається в овочах чи фруктах. Таким чином надаємо перевагу і швидкість роботи, і корисності продукту. Маринування – ні. Корисніше заморожування, звичайно. То жінка робить. Консервує, заморожує і так заморозила, навіть юшку, то і літо можна їсти, зимою, верніше, грибну зупу. Смачно. А ми повертаємось до нашої студії. Дійсно гарний рецепт. Але, Христино, у нашої ранкової гості також з'явилось декілька коментарів та питань до вашої. Я посмотрела на баночку, баночка чудесная, красивая, все аккуратненько. Я просто хотела, как более опытный человек, сказать, что вот в баночку мы кладем не хрен, а черешки хрена. И понимаете, это намного получается концентрированнее и вкуснее этот рассол. И потом для хрусткости, вот я не добавляю дубовую кору, а я добавляю то, что росте на городе у Миколаевицы, щирыця. Угу. Вам очень рекомендую. Спасибо большое за такую красоту. А ми, дівчата, мої дорогі господині, з вами чимало поговорили про користь консервації, про те, як зробити смачні закруточки. А ось варто не забувати про те, що консервація, якою б не була смачною, може приносити ще й шкоду. Про шкоду консервації підготували сюжет наші колеги. Антон – великий шанувальник домашнього варення, але захоплення консервованим смаколиком привело його до біди. В минулому місяці я був бабусі, і вона запропонувала мені банку варення до чаю. Тепер Антон знає, якщо кришка банки роздулася чи легко відкрилась сама, якщо її вміст має сумнівний вигляд або неприємний запах, то є висока ймовірність, що цей продукт зіпсований і їсти його не варто. Вже за декілька годин після куштування хлопець відчув дискомфорт. Мене нудило, болів живіт та голова трошки. Як тільки проявились неприємні симптоми, хворий став вживати заходи. Так, я приймав абсорбенти, тобто актоване вугілля. В основному так. Більше нічого, ви лише ліки приймали? Ще я пив чорний чай без цукру і кип'ячену воду з лимоном. Навіть улюблене варення може спричинити тяжке захворювання. Тому в жодному разі не зволікайте і звертайтесь до лікаря. А щоб домашні заготовки взимку порадували вас приємним смаком, дотримуйтесь правил консервування і зберігання продуктів. Ось так, мої дорогі господарі та господині, хочу процитувати зараз нашу ранкову гостю, що все варто з'їдати вчасно. І якщо варення дійсно таке смачненьке, то нащо його залишати на довгий термін? Зробили і одразу ж взимку з'їли. Я дякую вам, мої дорогі друзі, колеги з Львів.ua, за те, що ви сьогодні разом з нами поговорили про особливості консервації, поділилися власним рецептом, за те, що львівський телеглядач дізнався про миколаївський рецепт варення і соснових шишок. Дякую вам, колеги, і кажу вам до побачення.
Дякую, Інно, дякую за цікаву і корисну інформацію. Сподіваюся, львів'яни занотували собі рецепт цього еліксиру молодості і вічності. І сподіваюся, також про огірочки було цікаво миколаївцям. До зустрічі! Я сподіваюся, ще не один телеміст корисний і цікавий проведемо. Гарного дня миколаївцям! Так, дійсно, гарного дня. А ми з нашою ранковою гостею, з пані Людмилою, продовжуємо нашу розмову. Ось так неодноразово ми з вами казали про те, що це еліксир молодості. Але хочеться, щоб ви поділилися з нашими глядачами дійсно вашим сімейним секретом, поділилися секретом довголіття і найбільшим віком. Те, що ви нам вчора ділилися віком ваших батьків. Да, дійсно, моїм родителям 91 папі і 87 мамі. І я хочу сказати, що ту консервацію, яку я роблю, вони їдять з удовольствием. А який секрет? Я думаю, секрет в хорошому настроєнні. Це саме головне. Якщо людина хоче жити, якщо те, що він їсть, ну, як от ми говоримо о їді, приносит ему удовольствие, приносит ему радость, то он будет жить. Я желаю всем, чтобы это, вот кусочек этого счастья, чтобы был у каждого на столе. Вкусное варенье, вкусные овощи. Вот, и в том числе мы не говорим о том, что вот только вот это. Нет, жизнь должна быть в полном комплексе. Дякую вам. Ми сьогодні з вами поговорили про секрет варення соснових шишечок, дізналися про те, як робити огірки хрусткими за допомогою львівських секретів. Але подорожувати ми не припиняємо. І від Львова, там недалечко, переїжджаємо до польського національного товариства і дізнаємось про особливості польського консервування продуктів. Четвори з польської консервації. Заготовки на зиму. Такими смаколиками пригощали нашу знімальну групу в обласному товаристві поляків. Є така пословиця: не може дар Божий ще змарновувати. И, ну, что не может пропасть все, что нам дает Бог, дары Божьи не могут пропасть. Поэтому все идет в ход. На відміну від українських господинь, польські консервують переважно у маленьких баночках. Наверное, это удобнее, что съел сразу как бы порция, съел и уже не остается на второй раз. Заготовлюють три основні види варення – конфітури, джеми і галаретки. Я так зрозуміла, що конфітури відрізняються від джемів тим, що конфітури більше цілі фрукти, а джеми більше перетерті. Да. Спеціально так обрабатывается, чтобы как можно целее сохранилось. И поэтому вот у меня здесь есть вот этот таз медный. Ця посудина в родині Ганни Олександрівни передається з покоління в покоління. Зображення мідного тазу ми знайшли у великій книзі польських рецептів. Он очень хорошо как бы сохраняет тепло, в нем не пригорает варенье. И прочный материал, сколько уже поколений прошло, он как новый. Цікавий вид варення – мармуляда. Воно більше схоже на джем, однак має менше цукру. Если варенье может стоять без стерилизации, да, то такой вид варенья уже надо обязательно законсервировать, чтобы оно не пропало. И еще один вид варенья есть – это галаретка. Это уже как бы на русский язык это будет желе. Варто зауважити, що в такому виді закрутки не використовують желатин. В основном это ягоды, чтобы в них было больше сока, отжимается этот сок, и потом добавляется в пропорцию 1:1 сахар и уваривается. Після коротенького теоретичного екскурсу я мала можливість спробувати на смак два види конфітурів. Вот это есть конфитюр из платков роз. По-русски это, ну, конфитюр из лепестков роз. А пахне воно? О, я чаруюсь. Очень пахнет, могу вам. Як ефірне масло. Да, і вона дуже лечебна. Теж заживляє рани. Горло теж лечить. Да. Ми вдома теж пробували зробити таке варення. У нас таке не вийшлося. Не менш популярний конфітур із вишень. Для його приготування потрібно не один день.
приходит какой-то возраст, когда приятно вспомнить и детство, и какие-то такие рецепты, да, или какие-то традиції домашні. Такі страви приємно куштувати в сімейному колі, пригадуючи кумедні та теплі історії. Друзі, повертаємось до нашої ранкової студії, і в мене для вас невеличкий сюрприз. Ви маєте змогу отримати у подарунок ось такий еліксир молодості від нашої ранкової гості. Пані Людмила надає вам можливість зателефонувати до нашої студії, побажати гарного, позитивного ранку миколаївцям і отримати за це ось такий подаруночок варення із соснових шишок. Що ж, ми чекаємо на ваші дзвіночки. Пані Людмила, дякую вам, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Спасибо. Дякуємо за ваші рецепти. І я сподіваюся, що це не остання наша зустріч. І ми з вами ще поспілкуємось про рецепти ваших смачних страв. Спасибо большое вам за то, що ви слухали. Я дуже сподіваюся, що я була вам всім полезна. Здоров'я вам всім.